3000 доларів – ціна життя дитини. 21-річна мешканка Львова через соціальні мережі намагалася продати своє маля. Жінку затримали в момент передачі немовляти новим власникам за 80 тисяч гривень ще 1 червня 2017-го. Підставними покупцями живого товару виявилися правоохоронці. У понеділок, 22 жовтня, правопорушниці суд виніс вирок – позбавлення волі на 5 років з конфіскацією майна. Призначаючи покарання, суд врахував наявність ряду обставин, що пом'якшують покарання, зокрема, це збіг надзвичайно тяжких особистих та сімейних обставин, виховання цієї особи без батьків, особливості її психічного стану як жінки, який вона мала безпосередньо під час вагітності і після народження дитини.